Про свою нелюбов до осені я вже розповідав, а поки ще не критично із дощами та багнюкою є натхнення поговорити про жовто-червону. Не хотів розтягувати цю тему на 4 випуски, тому просто додам вам ще кілька назв, плюс бонуси. Хей-хоу, народ! Мене звати М'яч, і сьогодні я знову без рейтингів, а тільки з музикою осені. Цю пісню згадали найбільшу кількість разів у коментарях. І це не може не тішити. Адже є ще ті люди, які люблять класну музяку. І це все я про восени від крихітки. Щоб ви собі розуміли левел крутості гурту «Танок» на Майдані Конго у 2000-х, що на пісню, яку вони записали у 2001-му, вже за 7 років інша хороша банда зробила кавер і зняли кліп із купою відсилок на оригінал. Можна навіть шукати розбіжності. Хоч я відверто люблю творчість саме крихітки Цахес, але цю пісню впевнено треба додавати у список поряд із танками. Далі трішечки романтично-меланхолійного саундтреку «Осені». Це так самі «Козак Систем» називають власну пісню «У осені твої очі». Я вже якось розповідав про «Козак Систем» і їхню співпрацю із кращими поетами і віршописцями, якщо є таке слово. І ось для цієї пісні текст написав Сергій Колос-Мартинюк із гурту «Фіолет». Як на мене, то козаки дуже вміло поклали їх на свою музику. І тепер маємо ще один класний саундтрек для цієї пори. Раджу вам послухати ще одну тематичну пісню «Осінь жовто-сіра» від хмельницької «Мотороли». Ой, ні, давайте не так. Ану, бігом слухати «Мотороли», що кому не ясно? Розслабтесь, що кому не ясно, як на мене, це ідеальна назва для альбому, на який увійшло кілька надпотужних бойовиків від цих чуваків, включно із цією піснею. Потім, гидкими холодними вечорами, ви можете його повністю послухати і переконатися, що не восьмим кольором єдиним. Різні рядки пишуть для цієї пори року, але рідко хто із музикантів каже три простих слова. Хоча 11 років тому гурт Хорта просто і відверто сказали «Осінь, я тебе кохаю». Сказали, записали пісню, зняли простий, але гарний кліп у рідному Запоріжжі, і ця пісня залишилася для багатьох непоміченою. А у 2015 році вокаліст Андрій Лобода пішов із життя, лишивши для всіх свої пісні. Хтось, як і я, потрапляв на концерти Хорти і точно пам'ятають і знають, що таке етно-хіп-хоп із козацького краю. А тепер ви знаєте про ще одну чудову осінню музику. Зима, весна, літо, осінь – не грає різниці. Адже підтримка нашим Збройним силам потрібна постійно, аби нищити московитів і звільняти Україну. В описі під відео є кілька посилань на перевірені фонди для ваших донатів. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Ще не втомилися додавати пісні у свої плейлисти? Сподіваюсь, що ні, адже їх ще дуже багато. Ось вам, наприклад, пісня «Осінь» від Віктора Винника та гурту «Мері». Ще одна романтична історія про любов, що народилася 3 роки тому. Але поки серед інших вона змальовує найкращий варіант осені для мене. На березі океану, де сонце і тепло. Молодці, «Мері», знають, що найкраща осінь – це та, де ти її не відчуваєш. Бум! А якщо серйозно, то красива картинка дійсно змальовує осінь не такою вже й гівняною. Я тобі дістати можу зірку з неба, нікого іншого не треба, у мріях тільки ти, ти. Думаю, ви вже здогадалися, що я не дуже люблю осінь, але от пісень українською про неї є дуже багато. І ніякого російснявого язика вже давно треба було від нього позбутися.
Так, завівся. Треба щось спокійніше. Наприклад, пісня від «Один в каное». А їм вдалося її зробити дуже спокійною. Але ж ми говоримо про напівакустичну і дуже тихеньку групу, яка своїм незвичним і напіврозбірливим співом вміють збирати під сценами тисячі людей. А співати вони можуть про будь-що, заганяючи людей у музичний транс. Для дощових вечорів це ідеальний варіант. Ти самота, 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 самота. Ти самота, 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 сніг, самота, самота. Постараюся сьогодні вас здивувати не тільки кількістю пісень, а ще й міні-розслідуваннями, які я провів щодо осені від гурту «Фіолет». Сіль в тому, що перший альбом «Rock and Love», на якому вперше з'явилася ця пісня, не залитий на жодну музичну платформу. Окремі пісні, звичайно ж, можна знайти або на піратських сайтах скачати. Чому так? Відкриваю секрет. Якщо цю пісню із оригінального диску прокрутити задом навпаки, заповільнивши швидкість в 1.5 рази, то можна почути заклинання латиною. А кому воно адресоване, Колос так і не зізнався. Звичайно, воно адресоване сатаністам, адже вони підтримують і допомагають Україні, на відміну від поплавленого старого ватиканця. Мені буде мало, тебе буде мало, мені буде мало, тебе буде мало. Якщо мене розбудити о 3-й ночі та попросити назвати кілька улюблених пісень про осінь, то в цей список 100% потрапить «Зоряна осінь» від мастодонтів у кроку ВВ. Сталося так, що я ще вчився в школі, коли вперше почув її і побачив цей дивний кліп. Вона дуже відрізнялася від тих пісень ВВ, що були тоді популярні. Як мінімум тим, що в ній немає приспівів і куплетів як таких. А по-друге, я так протягнувся від нереально крутого бріджу та останніх рядків, що ця частина пісні ще й досі викликає в мене мурашки. А для мене це детектор нереально крутезного музла. Від одвічних рокерів до незмінно ліричних романтиків Sky. Вони теж мають пісню «Осіння історія» із Мартою Шпак. Не в мене одного виникне питання, хто така Марта Шпак? Скажу чесно, не знаю. Але на період виходу пісні вона, роблячи перші кроки до успіху, додала трішки різнобарв'я для скаїв у цій пісні, адже голос в неї хороший. От тільки в Марти на каналі ця пісня має 44 тисячі переглядів, а в скаїв всього лише 22. Тому виходить, що не вони її, а вона робила їх популярнішими. Куди йдемо, ми не знаємо. Куди йдемо, ми не знаємо. Куди йдемо, ми не знаємо. Куди ми? Куди ми? Тепер пройдемося трішки по депутатам і політикам. Ні-ні-ні, я не змінюю тематику каналу, не надто підкований для такого, а от про пана Вакарчука із «Океану Ельзи» можна поговорити і в такому світлі. Нехай його політична кар'єра прогоріла в минулому, але люди люблять і все ще слухають альбом 2016 року, на який увійшла пісня «Осінь». Можете написати в коментарях, до речі, чи подобається вона вам. Просто я взагалі не викупаю, звідки стільки популярності і уваги до «Океану Ельзи», особливо, коли штучний інтелект із їхніх же пісень зібрав трек, що є найкращим із усіх, які вони записали за останні роки. Ті, хто мене знають, здивуються, як сюди потрапили «Океан Ельзи». Все просто. Про осінь хорошу пісню мають, вже молодці, і підходять для цієї збірки. Осінь, тепла, як весна. Ти
Підійшли ми до останньої пісні із мого списку. Але ви в коментарях мені накидали кілька гарних рекомендацій. До речі, про деякі з них я взагалі не знав. Тому це далеко не кінець. Ми не на дні. На відміну від пісні від гурту Торвальд. Ще одна меланхоліна і доволі не схожа на інші пісні цієї банди. Як загалом і весь альбом «Наші люди всюди». Ну, було таке. Експериментували із мастерингом з іншими людьми. Але пісню про осінь записали дуже гарно. Просто послухайте текст, там є всі ознаки осені. Розлука, п'яні вечори, дощ і опале листя. Думаю, він стане ідеальним доповненням для вашої осінньої збірки. Перед тим, як перейти до бонусних пісень від вас, хочу нагадати про вподобайку, про підписку із дзвіночком, аби не пропускати нові відео, ну і, звичайно ж, про коментар. Адже наступна підбірка потрапила сюди саме з коментарів. Повірте, YouTube любить, щоб цього всього було, ну, багато. Та і мені це подобається. Років 15 тому... Блін, як це було вже давно. Вони були доволі популярним бендом, які дивували своїм співом, піснями та двома вокалістками. Всі їх знали тоді як Горгішелі. Якщо із назви ви ще не почули, тоді скажу, що фронтвуменшами були дві сестри-грузинки, які досить гарно увірвалися на альтернативну сцену не тільки Львову. Майже одразу, із перших альбомів, записавши добрий десяток непоганих пісень, вони не забули і про осінь. А якщо точніше, то про вересень. Ще одна львівська банда із початку 2000-х, яка зараз залишилася хіба в архівах та в пам'яті роцкерів тих часів. Яка існує? Це дуже стверджувальна назва гурту. А от «Падає листя» – це вже пісня. Власне, кліп на неї із кращою якістю звучання був перезалитий гітаристом минулого року. Думаю, все це було спричинене саме порою року. Винувати цією появи її більше 15 років тому. Тепер ви знаєте ще одну осінню пісню і ось це наспівування. Можна бурмотіти собі під ніс, ну або комусь у вухо. Це буде трішки кріпово, але спробуйте. Хто казав, що пісню про цей період року не можна зробити стьобною і рок-н-рольною? Та можна, сказали Лос Колорадос та записали свою осінь. Скільки можна розмазувати соплі про ту жовто-червону пору, депресувати і вдавати із себе романтика, коли довкола стільки всього відбувається? Холодно. В клуб дівчата не ходять, тому нафіг смуту, гайда в слем. Я так кайфанув, коли почув її вперше, адже... Трохи було соромно, бо колорадосів я знаю дуже давно, але чомусь ця пісня завжди проходила повз мене. До сьогоднішнього моменту. Ну то як, готові до ще одного флешбеку на 15 років? Саме у той період, коли про свою версію осені заспівав львівський гурт «Файно». Були і такі. Грали хороший танцювальний поп-рок. Часто записували пісні на вірші відомих і не дуже поетів. І в далекому 2007-му презентували фанове відео разом із піснею. Зараз гурт залишився тільки в історії молодих рок-банд із 2000-х. Але для багатьох саме ця пісня асоціювалася із трьома місяцями болота і дощу. Ви ж розумієте, що гурт зі Львова, а тут така погода постійно. Єдине, що попрошу, ніколи не плутайте цей гурт із весільними лабухами із ідентичною назвою. Все.
Наостанок лишив пісню, про яку навіть не чув до моменту, коли ви її згадали у коментарях. «Осінь залишив» – це альтметал трек від кременчуцького гурту «Пінс». Ех, вони вже вважаються старожилами української альтернативної сцени, а ще колись ми пересікалися з ними на фестивалях. Ну і нехай вони не записали десятки альбомів, але свій внесок в розвиток метал-сцени зробили. А я із задоволенням їх вніс у свій список крутезних українських пісень для осені. З нами буде, все було. То я неможливим, і вже навіть смішно. В результаті маємо 27 українських пісень про осінь, від яких не віє нафталіном, шароварщиною і естрадою. 27 пісень, яких вистачить вам на всі 3 місяці цієї пори. 27 пісень різних стилів, спрямувань і настроїв. І ще комусь після такої збірки хочеться, щось там перевертати? Заслуховуйте на здоров'я та позбувайтеся всього рососнявого. Величезне дякую всім моїм патронам! Вас трішечки більше, і всі ви True Bro і Sisters. Посилання на плейлист пісень із двох випусків шукайте в описі під відео поряд із іншими корисними лінками. Не забувайтеся підписатися на канал, адже я дуже хочу зібрати своїх перших 10 тисяч сабскрайберів. Також тисніть вподобайки, ну і пишіть коментарі. Мийте руки з милом, підтримуйте ЗСУ і пам'ятайте, що все буде Україна. Обійняв папа. Хей, забув включити мікрофон, знову ж таки. 27 пісень, яких вистачить вам на всі 20... Закликують лелеки в далекий Віфлієм.